Чолом вам, товариство! Як і обіцяли в нашому відео про козацький РПС, якщо воно набере 1000 вподобайок, ми присвятимо окреме дослідження такій темі. Звідки в масовій уяві з'явилися всі ці дивні предмети з козацького гардеробу? Шапки з довжелезним шликом, широчезні шаровари кислотних кольорів та багато-багато всього іншого. Що ж, є 1000 вподобайок, за що вам дуже дякуємо, тож і ми виконуємо нашу обіцянку. Поїхали! Для початку дивимося, про що йдеться. Коментарі, як то кажуть, зайві. Спільного на цих світлинах майже нічого. І тепер давайте розбиратися, а де ж ми все-таки повернули не туди? Спочатку дивимося на історичні джерела в хронологічному порядку. Досить непогано можемо роздивитися, як зображували козаків їхні сучасники вже у 17 столітті. Часи Сагайдачного. Нагадаємо, це часи походів на Московію та війн з Османською імперією. Часи Хмельницького. Часи утворення та максимального піднесення козацької держави. Зверніть увагу на одяг та зачіски козаків, а також наявність борід. Часи Мазепи. Часи намагання вирватися з небратніх московських обіїм. Ну і печатка останніх років існування Запорозької Січі. Тепер перейдемо безпосередньо до досліджень. В 1786 році українським лікарем, істориком, громадським діячем, одним із засновників епідеміології в Російській імперії, сином сосницького сотника Чернігівського полку Опанасом Шафонським було укладено текст рукопису Чернігівського намісничества топографічне описання. Зроблено це було на основі матеріалів, зібраних ним в 1783-1784 роках. До цього тексту були додані виконані вручну 26 малюнків невідомого автора, що зображували мешканців України того періоду. Ці зображення, скопійовані та видозмінені, з часом з'явилися як ілюстрації в виданнях 19 століття з історії України. Авторство цих малюнків, їх використання та їх трансформація з часом стали темою статті дослідника костюма Сергія Шаменкова, яка була надрукована в другому номері журналу «Стрій». Посилання на цю, а також всі інші наукові статті, що ми використовуємо у цьому відео, будуть наведені в описі. Дякуємо всім дослідникам за їхню дуже важливу роботу. Як пише Сергій Шаменков, збірка малюнків з книги Опанаса Шафонського неймовірно цінна. Фактично, це перший український аналог костюмованої книги на наших теренах. В Європі та Туреччині, починаючи з 16 століття, малювали такі костюмні книги із вбранням різних народів. Окрім історичного контексту, ця збірка малюнків цікава ще й тим, що створена наприкінці 18 століття. На саме тій межі, коли історичний костюм перетворювався поступово на етнографічний, народний. Цей процес відбувався по всій Європі. Українці, як європейська нація, не пасли задніх. У нас також змінювалися моди. До 19 століття не існувало ніяких народних костюмів. Народними вони стали, закарбувавши, так би мовити, останні модні тенденції кінця 18-го, початку 19-го століття. В подальшому крій і предмети з цього, так би мовити, народного костюму наче зупинилися в розвитку та лише додатково прикрашалися різними декоративними елементами. Тому предмети гардеробу, зафіксовані на цих малюнках, є фактично відправною точкою для розуміння того, з чого почався сучасний народний етнографічний український стрій. Саме ці малюнки з різноманітними змінами в деталях та відтінках кольорів активно використовуються у виданнях 19 століття. Хто хоче почитати, як саме вони кочують з видання до видання, при цьому поступово видозмінюються, ласкаво просимо до статті. Там реально детективна історія. Нагадаємо, малюнки невідомого автора мають відношення до 70-х років 18-го століття і в трохи зміненому вигляді з'являються всередині 19-го століття, вже як ілюстрації до історії України. Ще одним дослідженням, що дозволяє глибше вивчити нашу тему, є стаття Дениса Шаталова «Уявлення про козацьку зовнішність кінця 18-го, початку 19-го століття». Автор згадує всі письмові джерела кінця 18-го та першої половини 19-го століття, в яких в різних об'ємах подавався текстовий опис зовнішнього вигляду городових козаків, підпомічників та запорожців.
Найбільш цікаве джерело тих часів з'являється наприкінці 1830-х років. І що цікаво, воно і досі справляє величезне значення на уявлення щодо вигляду запорожців. У 1838-39 роках Аполлоном Скальковським у двох випусках журнала Міністерства народного просвіщення були опубліковані ізусне предання о Новоросійському краї. Основою цієї публікації став запис свідчень запорожця Микити Леонтійовича Коржа. У другій частині публікації Скальковський навів відомості старого запорожця щодо одягу. Дослівно цей же текст він подав у своїй історії Нової Січі, перше видання якої з'явилося друком у 1841 році. Ця книга містила також візуальну презентацію запорожців. На титульній сторінці зображено фігури двох козаків. Лівий, певно представник рядового козацтва, зображений у кобаняку з капюшоном. Справа стоїть представник в урочистому вбранні, з пернечем та медаллю на шиї. На жаль, не можна визначити достеменно, чи ця графіка є оригінальною творчістю оформлювача видання, чи промальована на основі якихось відомих зображень. На користь другого варіанту свідчить подібність зображених запорожців до портретів Якова Шияна та полковника Афанасія Колпака, які були опубліковані Одеським товариством історії та старожитності. У 1846 році Скальковський видав перероблений і розширений варіант дослідження, вже у трьох книгах. На титульному аркуші кожної з них були подані зображення. У першому томі відтворено перероблену гравюру з видання 1841 року. На вигляд це вже художня робота саме середини 19 століття. Втім, зміни деталей при цьому відносно невеликі. Підкориговано зачіску та вуса рядовому козаку, трохи змінено його позу. Тепер незастібнута свита дає змогу побачити жупан та пояс. На старшині замість незрозумілої форми накидки вже каптан з вильотами. Тепер щодо текстового опису зовнішнього вигляду козака на основі свідчень запорожця Микити Леонтійовича Коржа. В цьому описі зустрічаємо багато назв одягу, яких не зустрічаємо в 17 столітті. Тут з'являються черкески, веліоти, кабардинки, сієти. Тут вже не білі та сірі жупани та сармяги, як в часи Хмельниччини, а сині та червоні каптани з відкидними рукавами, підпоясані широким пасом або кушаком. Нарешті тут з'являється дослівно широкія шировари синіх та червоних кольорів, червоні чоботи і висока шапка. Змінюється порівняно з 17 століттям також і озброєння. Тепер воно характерне не для огнистого війська, як раніше, а скоріше для кіннотника. Два пістолі, самопал чи рушниця, піка, ніж або кінжал і шабля, котру, як зазначається, в мирний час носили рідко. Також цікава згадка про зачіску. Запорожці завжди брили голову, лишаючи тільки довгий локон, який називається чуприною, і замотуються 3 або 4 рази за ліве вухо. У 1846 році вийшла друком «Старіна малоросійська, запорожська і донська» Миколи Сементовського. Описуючи запорожців, цей автор згадує каптани або козачі куртки, черкески з розрізними рукавами, шальвари суконнея яскравих кольорів шириною до 4 аршин, це майже 3 метри, шовкові пояси, чоботи з червоного саф'яну і шапки-кабардинки. Озброєння, спис, ратище, шабля, 2 пари пістолів, пара за поясом, пара в кобурах біля сідла, через плече, через патронами та кулями. Ще вказується, що для відміни від донських козаків, запорожці брили всю голову, залишаючи на мкушці один жмут волосся – чуб, хохол російською. Тому нібито всі українці називалися хохлами. Чуб заплітався як коса і завертався за ліве вухо. Запорожці називали його оселедцем. Вуса величезні. Служили, як і оселедець, знаком лицарської гідності і могли навіть налякати ворога. Текст у книзі супроводжено зображенням високої шапки зі шликом. Характерним прикладом яскравого впливу письмових джерел на формування уявлення про зовнішність козаків стала робота Дмитра Яворницького. Його тритомне видання, присвячене історії запорозьких козаків. Ґрунтовна і цікава наукова робота, в якій представлені в тому числі і описи одягу та зовнішнього вигляду запорожців кінця 18 століття. Саме на неї дуже часто посилаються знавці в лапках зовнішнього вигляду козацтва, апелюючи до текстів цього дослідження. Але потрібно ясно усвідомлювати, що практично вся інформація, зібрана дослідником в кінці 19 століття щодо деталей одягу запорожців,
має відношення до кінця 18 століття, тобто часів занепаду Запорозької Січі. Вимальовується наступна картина. В 19 столітті ілюстративний та описовий матеріал щодо зовнішнього вигляду козацтва мав пряме відношення в кращому випадку до реалій кінця 18 століття. Але однозначно можна сказати, що порівнюючи з 17 століттям, а тим більше ще ранішими періодами історії України, мода та зовнішній вигляд козацтва за цей час зазнали суттєвих змін. Для цього були як об'єктивні фактори, плинність часу, адже навіть з часів Хмельниччини пройшло вже 130 років, так і суб'єктивні – посилення в кінці 17-го та в першій половині 18-го століття турецького впливу і, відповідно, турецько-татарської моди за рахунок російсько-турецьких війн, а також існування Задунайської Січі. 20-те століття принесло нові тенденції формування візуального образу козака. Важливою цеглиною або навіть фундаментом для створення універсального та впізнаваного образу українця чи козака в першу чергу стало сучасне театральне мистецтво. Воно взяло в роботу напрацювання 19 століття, про які ми розповідали вище, та, адаптувавши їх для сценічних потреб, викинуло на широкий загал. Мова йде про театр, кіно, музичні колективи та естраду. Це все масово почало показувати типовий сценічний універсальний образ козака в широченних червоних шароварах, червоних чоботах, шапкою з довгим шликом та вишитою сорочкою. Його можна варіювати, доповнюючи різноманітними деталями, які однаково не мають ніякого відношення до історичності. Спрощений варіант – сало, горілка, оселедець, вареники, гопак. У своїй статті «Звідки взялася шароварщина? Хто винен і що робити?» Катря Гончарук наводить цитату українського актора, режисера та громадського діяча, брата Івана Карпенка-Карого та Панаса Саксаганського, Миколи Садовського. Гопак був доведений до таких шедеврів, що його витанцьовували пар по 10 танцюристів, одягнених у таке вбрання, якого ніколи ніхто не бачив, яке нашому народові ніколи не снилося. Включно до білих чобіт на жіноцтві, спідниці до коліна, а намисто звисало на жінці нижче пояса. І це звався Народний український театр. В той час це явище називали Малоросійщиною, яка передбачала вульгаризацію усіх складових театрального дійства. Костюм – величезний вінок на голові з безлічю стяжок. Буси замість намиста. Півпуда стеклярусу, нашитого на вбрання. Все це не мало нічого спільного з тим народним костюмом, який ми завжди можемо бачити. Чи то на селі, чи в кожному першому ліпшому музеї. Танок – не танок, а циркова акробатика. Пісня – не пісня, а один крик, голосування та вигук. Так поступово малоросійський кіч входив у моду 20-го століття. Після захоплення влади в Україні більшовиками вони спробували, і досить вдало, треба сказати, поставити цей образ козака собі на службу. Ну і правда, про яке огнисте військо, про яку європейську мілітарну традицію могла йти мова? Лише такий собі карикатурний образ. Українець не зовсім розумний, товстенький та п'яненький дядько в кумедному одязі. Головне, щоб про одвічну дружбу з росіянами не забував. Слава народу руському, брату нашому, що подав нам руку в борьбі страшній. Скоро день настанет, соединиться брат с братом, и не будет силы той, чтоб нас сломило. Так виникла штучна культура «Совоукр», а її офіційними представниками стали Національний заслужений академічний народний хор України імені Григорія Верьовки та Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського, створені в 1930-40-х роках. Дуже цікаво простежити, як свідомо чи підсвідомо, але однаково результативно впливало радянське мистецтво на наше спільне уявлення про зовнішній вигляд козацтва. Можна навіть впевнено замінити слово «впливало» на «формувало», набуваючи при цьому навіть гротесно-сатиричних форм. Написана Іваном Котляревським і видана в 1798 році «Енеїда» є джерелом українського побуту та культури 18 століття. В ній описуються пригоди троянського ватажка Енея, але в антуражі тогочасної української культури. Це кінець 18 століття. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак.
Вже в середині ХХ століття художник Анатолій Базилевич створює цілий цикл малюнків, ілюстрацій до цього твору, які стають взірцем для наслідування і копіюванням образів козаків. Деякі з цих малюнків зображали козаків напівоголеними, без верхнього плечового одягу. Таке зображення мало своє логічне пояснення, адже Котляревський в своїй поемі проводить прямі паралелі між троянцями та козаками. А як виглядали троянці та греки в ті часи, ми знаємо. Тому напівоголеність персонажів Базилевича має своє логічне пояснення. Але цей типаж напівоголеного козака-воїна міцно перекочує спочатку у свідомість наших громадян, а потім і у витвори мистецтва та сцени в кіно чи комп'ютерних ігр. Хоча на всіх оригінальних зображувальних джерелах часів козацтва побачити напівоголеного козака вам точно не вдасться. Мало того, навіть просто в сорочці, без верхнього одягу, з'являтися на люди в той час – це щось нечуване. Все рівно, що взагалі без одягу. Ну і ще безліч причин, чому такого не могло бути. Від температури, що не перевищувала тоді 16-18 градусів навіть влітку, і до масового використання козаками вогнепальної зброї з чорним порохом, а відповідно дуже вірогідних опіків для неприкритих ділянок шкіри при стрільбі. Проте це не заважає багатьом нашим співвітчизникам вважати цей образ історичним та правдивим. На жаль, за 30 років нашої незалежності ситуація практично не змінилася. Ну як не змінилася? До совєтського образу додалися карпатські череси та деякі предмети з дорослих рольових ігор. Ну а якщо серйозно, то ми продовжуємо використовувати те надбання, що залишилося в нас з часів Російської імперії та сталінських часів. Не думаючи про те, чому саме нас змальовували саме так, і не бажаючи шукати істину. Нам треба спільними зусиллями міняти цю совкову картину нашого минулого. Однак те, що ви дивитеся це відео, говорить про бажання, принаймні частини наших співвітчизників, відповісти на питання «Хто ми є?», ким були наші предки, як насправді вони виглядали. Відповісти, спираючись на наукові дослідження, а не на імперські міфи і вигадану історію. Художні та документальні фільми, картини, ігри, відео в соціальних мережах, історична реконструкція – ось той шлях, що допоможе нам, як нації, дати відповідь на поставлені вище питання. Тож, лупаємо цю скалу. І на закінчення. Той образ козака, що глибоко засів у масовій свідомості, сформувався на основі уявлень людей 19 століття про те, як виглядали козаки в кінці 18 століття. Приправлений російсько-радянськими шаблонами 19-20 століть і посипаний зверху вже новими українськими стереотипами 21 століття. Образ козака – це не застигла в бурштині мушка. Козацтво – це 300 років історії. Цей образ постійно змінювався, бо змінювалося зовнішнє середовище, військове призначення козаків та банально мода, так як і зараз. Тому коли ми задаємося питанням, який вигляд мав козак, то повинні чітко відповісти, про який саме час йдеться в конкретний момент. На десерт давайте подивимося одне відео, яке чудово ілюструє, який образ козака зараз панує в масовій уяві людей. Відразу уточнюємо. Ми не знаємо особисто автора, ми не збираємося сміятися з нього чи якось ображати. Просто це дуже вдалий приклад того, у що вірить дуже багато людей. Зазвичай одяг лицаря степу складався із шароварів, звичайної сорочки, пасу або пояса, чобіт. Він зараз піде по шапку, але це далеко не повний образ, бо це зараз в нас плюс 30 влітку, і тому ми можемо дозволити собі ходити в одній сорочці. У часи ж малого льодовикового періоду, а саме в цих умовах і жили козаки, коли в найспекотніший місяць літа в тебе 16-18 градусів, так точно не походиш. Ось гравюра сучасника подій, яка зображує козаків, що форсують Віслу всередині квітня 1657 року. Тому до переліку, наведеного автором, точно треба додавати ще декілька шарів одягу. А також хутряної каракулевої шапки із шликом. Він міг бути або довгим, або коротшим. І приблизно вдягався
на праву сторону. Ось так. Така шапка – чиста фантазія середини 19 століття. Тобто часів, коли про козаків, на жаль, залишилися лише спогади. Шаровари – це широкі штани, які влітку звичайні козаки шили із простого полотна, а взимку – із грубого сукна. Як ми вже бачили раніше на історичних зображеннях, саме такий поясний одяг з'являється у козаків вже у 18 столітті. Тут ми не знаємо, який саме час відтворює автор. Військовий час козаки носили шкіряні паси, або їх ще називали черзі. Насправді, це традиційний гуцульський пояс. Що цікаво, скоріше за все, також 19 століття. Тобто навіть Олекса Довбуш в такому не ходив. Ми не зустрічаємо такі пояси на жодному історичному зображенні з козаками. Їх немає навіть на зображеннях часів перших визвольних змагань початку ХХ століття, коли були популярними стилізації під козаків. З'явилися такі пояси на козаках вже в незалежній Україні на початку 90-х років, а великої популярності набули після виходу на екрани фільму «Тарас Бульба» в 2009 році. Ну там, де боярський, погана гра акторів і дикий монтаж. А ще там оце. Уже вовеки цвітет. Руська земля. Так пусть же стоїть в вічні времена. Православна руська земля. І красується вічно любима Христом руська земля. І головний режисер ніс оце. Ібо Тарас Бульба написан о русских. Все, что он написал, там Украина имеется в виду часть России. Вот, например, в Тарасе Бульбе, то Украина, не Украина, Украина, это часть России. Правильно говорить, на Украине, поэтому Украина угу. только Украине. Украине да. бред, это угу. искажение русского языка. Это один и тот же народ. Боже! Яке кончене! Хто хоче детальніше подивитися про всю дичину цього фільму, радимо подивитися його розбір на каналі «На пошуки грамоти». Розібрано реально на молекули і дуже дотепно. Рекомендуємо. Присягаюся, я планувала дати Миколі Васильовичу спокій мінімум до Геловіну. Але виникли непередбачувані обставини. Я подивилася Тараса Бульбу. Так, давайте до нашого козака. Наручні. Це обладунки в козаків, які захищали руки, лікті під час бою, під час фехтування на шаблях. Не хочемо засмучувати автора, але це все той же фільм «Тарас Бульба». Не треба з нього нічого брати. Не носили козаки такого. Інколи в джерелах можемо зустріти, що козацька старшина, нерядові козаки, носила карваш панцирний. Але ці згадки ну дуже поодинокі. І тільки в старшини. І до того ж це точно не те шкіряне наруччя, що носять зараз як елемент козацького спорядження. Може вони надихалися ось цим? На цій прекрасній ноті будемо закінчувати. Не забувайте про підписку, вподобайку та коментарі до цього відео. Як каже Владлен Мараєв, хай квітне український YouTube. На цьому будемо прощатися, бувайте здорові та до нових зустрічей!